рятування на честь нашого земляка, хорошого чоловіка, настоящего спортсмена, большого чоловіка в спорті, іменно в боксі Олександра Володимировича Савуленка. У спорткомплексі КБ-75 урочисто відкрили боксерський турнір, присвячений пам'яті видатного спортсмена і тренера Олександра Асауленка. Він пішов із життя у вересні минулого року. За десятиліття тренерської діяльності виховав цілу плеяду боксерів. В останні роки тренував молодь саме у цьому спорткомплексі. Вшанувати пам'ять колеги до Кривого Рогу приїхали спортсмени цього виду спорту з усієї України. У церемонії відкриття турніру взяли участь і рідні та друзі тренера. Мастер спорту СССР, мой брат, тренером он был достаточно такие, в общем-то, ну, серьезно относился к работе. И уже, несмотря на те года, когда был такой 90-е годы, в общем-то, он нашел возможность финансировать проект бокса как такового. Мы организовали боксерский клуб благодаря ему, его друзьям, моим ученикам. Сегодня его воспитанники покоряют самые большие высоты, восходят на самые высокие пьедесталы по всему миру. И я считаю, что именно вот такие люди достойны памяти, достойны уважения, как люди, которые сделали все возможное для того, чтобы наш украинский спорт и наш украинский флаг был знаменит на территории всего земного шара. «92 спортсмени в 10 вагових категоріях. Система плей-офф. Змагання триватимуть 5 днів. Формат поєдинків стандартний. 3 раунди по 3 хвилини. Турнір всеукраїнський, хороший, побоксувати, ну, для боксера, для кожного навіть приїхати, побоксувати для себе дуже корисно. Великий досвід. Тут всі збираються, всі боксери кращі з України». До п'ятниці включно поєдинки будуть проходити на ринзі КБ-75, а в суботу в Палаці молоді та студентів відбудуться фінальні зустрічі, а також нагородження та офіційне закриття турніру. «Дуже приємно, що в вашому місті є люди, які шанують таким чином пам'ять своїх ветеранів, своїх людей, які приносили славу місту. Олександр Карамушка, Володимир Нестор. Цей день спорту.